Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. В Миколаївській області у Яланицькому районі триває блокування дороги національного значення Н-14 Миколаїв-Кропивницький. Суддя Центрального районного суду Світлана Скрипченко оголосила рішення щодо запобіжного заходу Олександру Євграфову, чоловіку, який стріляв у дітей в Новій Одесі. У цьому залі слідчий суддя Світлана Скрипченко оголосить, який запобіжний захід суд обрав Олександру Євграфову. Зараз чекаємо повернення судді з нарадчої кімнати. У Миколаївській області у Яланицькому районі триває блокування дороги національного значення Н-14 Миколаїв-Кропивницький. В районі села Восіяцьке траса перекрита у двох місцях. Телефонами зв'язались з головою Яланицької районної ради Василем Богданцевим, який сьогодні був у Восіяцькому. Люди залишаються на дорозі, вимагають повернення грошей на ремонт траси або зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Уздовж траси, яка проходить через населений пункт, встановлені намети. Для тих, хто страйкує, готують їжу просто неба. На даний момент намірів не змінили. Блокуватимуть, поки не отримують відповіді від уряду. Ну, перекриття траси сталося через те, що люди перестали бачити перспективу по ремонту цієї дороги. Ми можемо довго там говорити, хто крайній, і депутати, посадовці і так далі. Для людей це, по суті, не важливо, важливо, як вона зробиться. Сьогодні з нами тут і голова обласної ради, депутати, і також зараз працює тут депутат Верховної Ради Лівік Олександр Петрович. Те, що просили ми, депутати районної ради, одне із головних, це визнати ситуацію на цій дорозі надзвичайною в зв'язку з аварійністю цієї дороги. Зараз ми з людьми готуємо таке звернення, яке підпишуть люди, підпишуть і активісти, підпишуть депутати і ті посадові особи, які тут є, до прем'єр-міністра. Якщо ситуація буде визнана як надзвичайною, є шанс забезпечити проїзд безаварійний по цій дорозі вже за іншим механізмом ліквідації надзвичайної ситуації. І сьогодні відбулось засідання уряду, під час якого обговорили стан доріг в Україні. Позиція Володимира Гройсмана наступна. На минулому засіданні уряду Міністерство інфраструктури внесло пропозиції про попередній перерозподіл фінансових ресурсів з тих областей, де не використані ресурси, де не проведені тендери. Уряд розглянув, ми направили це на доопрацювання, для того, щоб по кожній області визначитись. І сьогодні нам хтось намагається ще дорікати, що ми в когось щось забрали. Ніхто ні в кого нічого не забирав. Якщо кошти в одній області не будуть використані, то за пропозицією «Укравтодору» вони можуть бути використані в іншій області, можливо, на ту ж саму дорогу. Але використані, а не пропадуть просто на рахунках, і люди будуть їздити далі по розбитим дорогам. Ми можемо дати гроші, але ж не ми ж укладаємо асфальт. Там є конкретні робітники, конкретні підприємства, конкретні технології, конкретний нагляд за технологією. От тут нам треба посилювати роботу в питаннях контролю. Тут в мене немає жодного сумніву. Але контроль можливий тільки тоді, коли хоча б хтось понесе відповідальність. Тому ми будемо розраховувати на правоохоронну систему в тому числі. Суддя Центрального районного суду Світлана Скрипченко оголосила рішення щодо запобіжного заходу Олександру Євграфову. Подробиці у відеосюжеті. У цьому залі слідчий суддя Світлана Скрипченко оголосить, який запобіжний захід суд обрав Олександру Євграфову. Зараз чекаємо повернення судді з нарадчої кімнати. Оголошується ухвала від 12 вересня 2018 року. Слідчий суддя Центрального районного суду міста Миколаїв Скрипченко. Суддя оголошує всі ризики, на які вчора звернула увагу прокурор Ольга Добрінова. Зважила на те, що підозрюваний може знищити докази або впливати на свідків. Олександр Євграфов мешкає сам, перебуваючи під домашнім арештом, не зможе забезпечити себе всім необхідним. Зважила і на свідчення трьох свідків, які стверджували, що Євграфов вживає алкогольні напої. Підозрюваний – пенсіонер, дохід якого лише пенсія. В заставі відмовлено. Застосувати на строк до 8.11.2018 року до підозрюваного Євграфа Олександра Івановича 2.05.50 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На ухвалу протягом 5 днів з моменту його оголошення до апеляційного суду Миколаївської області може бути подано апеляцію, подача якої не зупиняє дію ухвали. З ухвалою суду ми не згодні, будемо подавати апеляцію.
чому не згодні аргументи? Тому що ми вважаємо, що більш м'який запобіжний захід повинен бути застосований і забезпечити належну поведінку мого підзахисного для явки в судове засідання. Його похилий вік, його стан здоров'я, я вважаю, що перешкоджають триманню під вартою. Без коментарів. Людина не хоче відповідати. Чому не хоче? Це ви не хочете, щоб вона кричала? А ви точно нам не хочете сказати? Прокурор Ольга Добрінова спілкуватися з журналістами відмовилась. Син підозрюваного вибачився за дії свого батька і заперечував причетність свого сина, онука підозрюваного, у допомозі Олександру Євграфову. Онук підозрюваного зараз служить у Новоодеському відділі поліції. За це горе батькам, горе дідям. За батьківщину. Не отане тому, чого, яке відношення має внук до діда. Якщо в 74-му, я вже в 72-му. Вони з моєю мамкою розвели 74-му. Коли родився мій син в 90-му, тут в нього була друга сім'я. Яке відношення до оцього, не тому, що всі говорять, що... Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрелив із самородної зброї по дітях, що гралися поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан та Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. Стан хлопчика після операції стабільно важкий. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Фотозона «Я люблю Миколаїв» та лавка з парасолькою, що на проспекті Центральному, відновлені. Роботу виконали за добу. Сьогодні зранку організація, яка займалася виготовленням даного об'єкту, відзвітувала, що вони поставили заново цей об'єкт відремонтований і сказали, що вони все ж таки прислухалися до наших рекомендацій щодо підсилення даної конструкції. Працівники, коли його ставили, вони так продемонстрували, що можна дьоргати цю парасольку, але питання в тому, яка вага може на ньому підвішуватися і все інше. Тобто, ну, ви знаєте, тобто, ну, це не турнік однозначно. На відновленій лавочці вже відпочивають городяни. Мені дуже подобається ця фотозона, я вже зробила багато тут фото. Дуже таке романтичне місце, якраз для посиділок. Навпроти якраз виставочний зал, тут можна сходити якраз і роботи подивитися, все. Мені тут подобається, да, гарно. Я вперше, подруга вже була, вона живе поряд. К сожалению, несколько дней назад это успели сломать, но я рада, что зонтик вернули. Фотозону «Я люблю Миколаїв» продовжують реконструювати. Вже замінили 6 літер. Сьогодні на реконструкцію зняли «Л». Літери мають зробити міцнішими. На даний момент ми зварили конструкцію повністю по контуру всієї букви, а також в внутрішній часті букви усилимо композитними панелями. Тобто візуально буква буде виглядати так, як ви зараз її бачите. Але функціонально на них вже можна буде і стрибати, і ходити, і лежати, якщо це комусь заманеться і захоче зробити таку фотку. Всі літери замінять до кінця цього тижня. Нагадаємо, фотозона «Я люблю Миколаїв» та арт-об'єкт «Лавка з парасолькою» були встановлені до Дня міста. За 2 дні їх зламали. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сусід врятував 2 дітей з задимленого житла. Загоряння сталося у квартирі на вулиці Новосельській у Заводському районі. Чоловік порався біля гаражу, коли побачив дим з дверей та почув дитячий крик. Коли потрапив до будинку, побачив, що у кімнатах утворилося щільне задимлення. Виніс на свіже повітря 2 дітей – дворічного хлопчика та 8-річну дівчинку. Прийшов, смотрю, діти кричать, плачуть. Увиділи мене немножко. Прийшов, дивлюся, діти кричать, плачуть. Побачили мене, трошки заспокоїлися. Відкрив цю решітку і по великому рахунку все. Я їх просто витягнув. Вони не могли звідти вийти, тому що вони були в кімнаті, а пожежа була в коридорі. Вони боялися через пожежу пройти. Вони, може, і самі б вибігли, але вони боялися полум'я. Може би і самі б вибіжали, але вони боялися полум'я. Мати дітей у цей час поверталися з магазину. Стою через дорогу, чекаю, щоб машини проїхали. Дивлюся, валить дим. Я бігом сюди. Тут вже сусіди почали зреагували швидко. А ще швидше зреагував наш сусід Красилюк Володимир.
Він вивів моїх дітей з цієї палаючої квартири. Я йому, звичайно, до кінця днів за це буду вдячна. По прибуттю рятувальники ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів. По прибуттю на місце чергового караулу 3-ї державної пожежно-рятувальної частини вияснено, що причина пожежі, ймовірно, це коротке замикання електропроводки. На щастя, під час події діти не постраждали та не потребували допомоги лікарів. Завдяки оперативно-рятувальній службі, недопущення розповсюдження полум'я на більшу площу та врятовано від повного знищення квартиру. Від ДСНС задіювався черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр головного управління ДСНС України Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники влаштували інформаційно-розважальну програму для вихованців дошкільного навчального закладу «Сонечко». Розповіли дітям про професію пожежного рятувальника. Опасности бывают. Все, мы сегодня окунемся в мир безопасности и работу спасателей. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області нагадали дітям номер служби порятунку. И тогда происходит беда. И как вы думаете, кого на помощь зовут? Папа! Но лучше нам не звонить, лучше мы будем к вам приезжать и проводить такие вот небольшие познавательные мероприятия. Для дітлахів та їхніх вихователів влаштували ігри та конкурси. Поїхали! Граючись, діти вчилися гасити умовне полум'я. Біги, біги, біги! Вся команда побіжала. До нас сьогодні завітали рятувальники з дуже цікавою, гарною програмою ігор, бесід, загадок з дітьми. Багато грали в рухливі ігри з дітьми. Розповіли, як треба поводити себе під час незвичайних ситуацій, під час пожежі, під час рятувальних робіт яких. Дітям було дуже цікаво. Ми завжди дуже раді такій зустрічі. Діти з великим задоволенням грали в ігри, відгадували загадки, бігали різні естафети. Було дуже цікаво. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Вінниці 9 вересня завершився чемпіонат України з шахів, а саме з бліцу серед дітей до 12 років. Збірна Миколаївщини привезла звідти золото, перемігши 21 команду. Це не єдина перемога наших шахістів. І наша знімальна група поспілкувалася з чемпіонами після їхнього повернення. Богдан Біловіл шахами займається 6 років. Каже, в родині цим видом спорту захоплювався батько. На чемпіонаті України був капітаном нашої збірної. Я вважаю, що я добре справився зі своїм завданням. Я слідкував за нашими гравцями, казав результати і підтримував їх будь-який час. У третьому турі класики ми зустрілися з нашим супротивником, командою з Івано-Франковська. Там були два фіналісти України, я теж фіналіст України. Не очікував, що стане чемпіоном України з рапіду та бліцу Роман Ярмоленко. На 100% ніколи не можна бути готовим. Так хотілося, але щоб знати, як сказати, ми відчули, що треба вигравати, але трохи було обідно, могли другу зайняти. Ну і собі думала, що треба на швидких і на бліці зайняти більше. Колишніх суперників у інших чемпіонатах зустріла Анжеліка Ломакіна. Так, дуже багато суперників з полуфіналу до 12, з фіналу до 10 років.
Валерій Семенов – тренер, який привіз нашу збірну на чемпіонат України. Говорить, команда почала перемагати після отримання бронзи у класичних шахах. Після першого виду програми «Шахи класика» діти стали командою. І у мене склалось враження, що вони непереможні, будемо так говорити. Тобто вони прониклись колективним духом боротьби. І плюс трішки звичайної спортивного щастя. Звичайно, я налаштовував на потрапляння до призової трійки. Це точно було. І на передматчевому тренуванні це було, коли ми обрали капітана. Миколаївська шахова школа часто показує високі результати. У минулому році аналогічна збірна стала чемпіоном України з бліцу. І для нас, як для міста Миколаєва, це не якась новинка, що наші діти стають чемпіонами. Просто черговий успіх. І на етапі вдосконалення цієї трійці – це Богдан Біловіл, Роман Ярмоленко і Анжеліка Ломакіна. Це черговий етап у їхній спортивній кар'єрі. На сьогодні Богдан Біловіл та Роман Ярмоленко в 11 років вже кандидати у майстри спорту. Анжеліка Ломакіна – першорозрядниця. Як зазначив тренер Валерій Семенов, незабаром і вона стане кандидаткою у майстри спорту. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!